пору мого дитинства наше маленьке місто здавалось мені величезним світом. У центрі цього світу, на перехресті вулиць, стояв наш будинок і стара будка шевця. Кожного ранку прокидаючись, я любив спостерігати, як старий швець годує птахів. Дорослі таємниче казали, що птахи злітаються до будки шевця тому, що він ділить з ними свій хліб насушний. Я знав хліб білий, чорний, а насушний, який він? На деякий час думки про хліб насушний були забуті. Я думав, як допомогти шевцю. Ось. О, спасибі. Певно, ремонтуєте цю річ? А? Так, так. Нічого не дам. Ну чому ж? Та тому, що він зараз не лагодить, а псує. Він дуже старий. Бабусю! Бабусю! Ну що з вами поробиш? Неси. Бабуся воліла віднести вам полагодити мої сандалети. Невже? Але якщо ви дуже зайняті... Що поробиш? Я залишу всі свої справи. Дякую. Thank you.
клієнти прийшли. Приймай товар, хазяїн. Твої сандалети, малі, виявилися щасливими. Ой, гарно. Дякую. Бабусю, а який це хліб насущний? Спи, спи. Виростеш, зрозумієш. Знаєш, що я купив, малий? О, будемо фарбувати будку. Можна і я? Можна. В будці є ще одна щітка. Хліб насущний. Де ж ти там? Ла-ла-ла-лам. Ла-ла-ла-лам, ла-ла-лам, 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 ла-ла-лам. Ось, візьми, це тобі. Звідки ля? Із сміттєвої купи. Люди почали викидати хороші речі, а тобі це ще згодиться. Старий швець ніколи більше не повертався у свою будку. Більше ніколи не прилітали до неї і птахи. І тоді я зрозумів, що хліб насушний – це хліб не для щоденного вжитку, а щось зовсім інше, що схоже на оте тук-тук молотком, котре належало старому шевцю.